Доброго ранку! Сьогодні у випуску дізнаємось, що робити, якщо нападник схопив вас за горло. Розібратися нам у цьому допоможе інструктор з Кравмага Ігор Конвішер. Здравствуйте! Сьогодні ми з вами розглянемо ситуацію, коли нападаючий схватив вас за горло. І так, нападаючий схватив вас за горло і толкає. Вам необхідно лівою рукою схватити зап'ястя, відшагнути лівою ногою назад, а правою рукою збити руку нападаючого. Нанести удар правой рукой наотмашь, схватить двумя руками за плечо, нанести удар правой ногой в пах и добить сверху. После чего отталкиваем и разрываем дистанцию. Итак, мы с вами сегодня рассмотрели очередной прием самообороны в системе Кравмага. Удачі вам! Тож на цьому ми з вами прощаємось. До наступних випусків. Побільше вам яскравих та позитивних моментів в житті.